Привіт! М249 Mini-Me сьогодні у нас в гостях. Ой, ні, це не Mini-Me, це щось дуже на нього схоже. Саме так мало починатися це відео, але ж воно саме так і почалось. Кулемет PZD чеської фірми DSS. PZD 556 МК-2. Ну, наскільки я розумію, це друга генерація. Кулемет абсолютно новий, він приходить от в такому от чудовому кейсі. В комплекті два отаких от. Два отаких от тканевих короба під 100, ленту 100 набоїв, але, як кажуть хлопці, сюди можна запхати без конфлікту з коробом 100, ленту 150 набоїв. Також в комплекті з кулеметом приходить другий змінний ствол, ви подивіться, 13,5 дюймов. Кулемет 13,5 дюймов, капець, блін. Ух, агресивна штука. Ну і відповідно сам кулемет. Нам пощастило з декількох причин. Перша причина. В відео буде вставка коментарів власника саме цього кулемету. Він з ним працював вже. Працював з попередньою генерацією цього кулемету, а також, відповідно, працював з Mini-Me. Він зможе прокоментувати. Ми взяли коментар у його рук і у його голоса. Обличчя, відповідно, ми не побачимо з вами. Це ручка. Отак. Ручка теж йде в комплекті. До речі, це питання, яке от викликає в мене PZD у порівнянні з Mini-Me. Я не знаю, яким чином FN, виробник Mini-Me, все це узгоджував з чехами, чи є якісь патентні, чи захищений Mini-Me був патентами, чи зараз він захищений, чи придбала DSS ліцензію, як все це робилося. Цей кулемет – копія Mini-Me за виключенням деяких деталей. Наприклад, оця нижня планка в Mini-Me, вона опущена трохи нижче, і встановлювати на неї ручку значно зручніше. Тут ми конфліктуємо з кріпленням і фіксатором під короб з набоями. Мені легко це казати, тому що я бачив Mini-Me, і була можливість його розібрати-зібрати. Там таких проблем просто немає. Бачите? Відповідно, в мене питання виникають, яким чином все це копіювалося, чи все це робиться за ліцензію, я не знаю. Я дуже чекав на зустріч з цим кулеметом. Чекав навіть більше, ніж з російським трофейним кордом. Чому? Тому що корд, ну це такий, знаєте, це випадковість. Це зброя, яка не буде робити ніякої погоди у нас на фронті. Це зброя, яка зараз стріляє, вона працює на Україну, до неї є набої, до неї немає претензій. Але це виключення. А оце це наше сьогодення, це наша повсякденність. Ці кулемети вже заходять невеличкими партіями, і я думаю, що будуть заходити набагато більшими партіями. Вони зараз у нас проходять обкатку в Україні, наскільки я розумію, то ПЗД, саме виробник ДСС саме таким чином бачить собі всю цю співпрацю з українським військом. Перша версія, я її не бачив, тільки от друга. Я очікував на цю зустріч, сподіваюсь, пулемет мене не розстроїть. А не розібрати ли нам його, Паша? Да. Думаю, розібрати. Для чого ми його будемо розбирати? Я хочу порівняти його з Mini-Me, з тим, що я бачив, і подивитися, наскільки оті дрібниці, які я бачу вже візуально, наприклад, оця планка Пікатіні, яку я вже продемонстрував, наскільки вони, на мою думку, будуть впливати на роботоспособність кулемета. По компоновці 100% Mini-Me. Я, безумовно, не можу сказати, чи підійдуть ремонтні запчастини від Mini-Me на PZD, але от я його вже відкривав, дивився, ну, компоновка 100% мінімішна. Кулемет
стріляє з відкритого затвору, мається на увазі, що він не залишає кулю в патронники. Зупиняючи стрільбу, ми отримуємо відкритий затвор, відповідно, все це в нас охолоджується. Це нормальна компоновка для кулемету. Якщо ми залишимо патрон в патроннику, то після того, як ми відстріляли дуже багато, наприклад, да, і у нас патронник і ствол гарячий, якщо ми там залишимо патрон, то ну, може бути самопроизвольний постріл, як то кажуть. Ролік мінімішний. Для чого він підпружинений? Ролік зроблений для того, щоб коли в передньому положенні ми закриваємо кришку ствольної коробки, він не садиться у нас в паз, він упирається у нас в цю планку, прогинається. Потім, коли ми його взводимо, от в цьому положенні при закритій кришці він вже попадає в свій робочий паз і відповідно починає працювати автоматика. Починає працювати автоматика подачі і розриву ленти. 100% мінімі компоновка. Візуально все це зроблено однаково. Приклад і ручка разом з ОСМом тримається на осях, верхня, нижня. Безумовно, мені б хотілося, щоб осі залишалися у відкритому положенні в ствольній коробці, тому що можна загубити. Компоновка УСМ 100% мінімічна. Оцей отвір і передній отвір, вони зроблені для того, щоб його можна було використовувати на станіні. Запобіжник. 100% мінімі. Приклад відрізняється. Приклад мені, чесно кажучи, не сподобався. Дивіться. Ну, таке враження, що він просто китайський. Він не фіксується на трубі. Ми його замінимо нашим друзям на отакий макпулівський СТР. Він з великою щокою, з ним буде працювати зручно. Так, йдемо далі. Скорострільність, темп стрільби в нього такий самий, як і на мінімі. Ну, тут, в принципі, вся механіка 100% копія мінімі. Відмінності я тут не бачу. Відмінність бачу по пружині. Перша відмінність. Це те, що у бельгійця і американця вона вітає, у чеха вона з однієї проволоки зроблена. Відповідно, це буде впливати на її надійність і на її довговічність. Буфер віддачі в тих мінімі, які бачив я, вони ховалися в прикладі. Тут це зроблено пружиною на штоки пружини віддачі. Як це буде працювати, я не знаю. Можливо, у мінімі є така компоновка також. Затвор. Оскільки я людина ну, недосвідчена, то я би, от якщо б мені дали таку затворну групу, то я б сказав, що це мінімі. Да. Компоновка, як на мене, абсолютно схожа. Ну, не абсолютно. Чи можна ним замінити один одного, я не знаю. Можливо, так. Газовий поршень. Лічина затвора. Мені вона нагадує Калашовську. Навіть дивіться, викидач. Такий самий, от компоновка і розположення викидача. Так і як і на Калаше. Стовідсотково мінімі компоновка. Пружина-ударник зафіксований всередині затворної рами. Все це фіксується штифтом, який не виймається. Ударники пружини теж не виймаються. Ну, це мене наштовхує на думку про те, що можливо ці деталі вони взаємозамінні з мінімі.
Як виймається ствол? Ніякої театральщини, все просто, невимушено, двома пальцями. Один на лівій руці, натискаємо важіль, один на правій руці, піднімаємо, виймаємо. Все, ствол від'єднали. Чисто теоретично, кожні 200 пострілів інтенсивної стрільби ви маєте замінювати ствол, щоб віддати відпочити тому, з якого настріляли. Як сказав власник цього кулемета, безумовно, під час інтенсивного бою цього ніхто не робить. Газова трубка. Газова трубка виймається за тим самим принципом, що і в мінімі. Повернули. Оп. Все. Вона тримається на пружині. Сошки знялись. Вона фіксується, газова трубка, прорізом, який заходить. Єсть? Зняв? Прорізом, який заходить в зачеплення всередині ствольної коробки от з цією пружиною. Єсть? А також тримається за рахунок ствольної коробки, за рахунок вот этих двох спілов, які теж заходять в зачеплення з відповідними виступами ствольної коробки. Тобто тільки в такому, тільки в одному положенні ми її можемо вставити всередину ствольної коробки, прокрутити до характерного щелчка зачеплення прорізу газової трубки з пружиною всередині ствольної коробки. Давайте спробуємо. Встановлюємо на місце сошки. От в такому положенні заводимо газову трубку. Зверху натискаємо газову трубку на пружину. І оп. Все. Повертаємо до характерного щелчка. Вуаля, все встановлено, сошки зафіксовані, кулемет може збиратися далі. Для неповної розборки знімати газову трубку, для неповної розборки та чистки знімати газову трубку не потрібно. Все це от в такому випадку можна вважати неповною розборкою кулемета. Сошки фіксуються в положенні вперед та в положенні назад. Як сказав власник, в положенні вперед вони фіксуються тоді, коли боєць використовує оцю ручку, яку не зрозуміло наразі, як одягнути на нижню планку пікотіні. Але зараз будемо це виправляти. Отже, починаємо збирати кулемет. Починаємо збирати зі ствола. Відтискаємо рычаг. Знаходимо зачеплення газблока, який в цій версії ПЗД вже регульований. Попередньо, як сказав власник, був нерегульований. Вони особисто там щось доробляли, щоб він стріляв нормально, так як їм було потрібно. На цій моделі він сказав, що це набагато краще зроблено. Далі. Отак от затвор вставили. Ставили, зайшли зачеплення, одягаємо, приєднуємо поршень, фіксуємо поршень, все. Паша, покажи. Отут дуже ретельно потрібно зрозуміти, як він фіксується на направляючих. Так? Затворная група. Рама ходить по направляючим, і затвор теж ходить по направляючим. Якщо цього не побачити і не зафіксувати, то, ну, безумовно, ви не зможете зібрати кулемет. Пружина. Пружина тримається
двома виступами, так само, як і по мінімі, вона тримається двома виступами в проточці. Знімеш? В виборках ствольної коробки. Де вони у нас, Паша? Вот. Знімеш? Потрібно виступами на пружині попасти от сюди. Зробити це абсолютно нескладно. Заправляємо пружину всередину газового поршня. Усики паралельно землі, не напружуючись, заводимо, фіксуємо. Слухай, скільки там вони писали чехи скорострільність? По-моєму, 800. Це так от поки я збирав. Та-да-дам. Що кажуть чехи, що кажуть чехи? Да, 850. Приєднуємо ОСМ, вставляємо його, заводимо в зачеплення зі ствольною коробкою. Приєднуємо приклад. Робити це ну, зовсім не складно. На мою думку, не потрібно нічого наживляти. Все, отак от зібрали все, поставили. І просто проталкиваємо штіф, поки він не знайде своє місце. Закриваємо верхній штіфт. І саме складне в зборці-розборці це встановити ручку. Давайте спробуємо. Ех ти, не закрив. Переворачивайся, дорогуша. Є ще один момент, який ми зараз розглянемо, і він мене, ну це незручно. В мінімі це робиться набагато зручніше. Ну таке собі. Зараз ми з вами розглянемо ще один момент, який, чесно кажучи, мене здивував. Коли ми роздивляємось з вами цивільну зброю АР-15, то якщо вона йде з хромованим стволом, я завжди кажу, що це, ну, це занадто. Не потрібно для цивільної зброї хромованого ствола. Ви так не розстріляєте свій ствол. Ця, на мою думку, ця особливість, вона притаманна саме для кулеметів. Хромований ствол must have для кулеметів. І от у мінімі він є хромований ствол, а у ПЗД нема. Зараз подивимось. Чорний нітрований ствол. Ныряємо, ныряємо. Ну, тут коментарі зайві, да? Новий ствол, ви бачите. В принципі, тут давайте подивимось пульний вход і патронник. Гарно зроблений ствол. Ось наш пульний вход. Ну, нова зброя, що ти скажеш? Нова гарна зброя. Але, панове чехи, а де хром? Ну, це ж пулемет. Ну, це ж, вибачте, це ж кулемет. Ну, він має бути хромований. Може, той ствол хромований? Шутка, звичайно. Ну, отака от особливість. Як це буде працювати в бойових умовах в нашій багнюці осінь, зима, весна, я не знаю. Це вже, ну, я сподіваюся, власник кулемета нам прокоментує це. Я, до речі, не перепитав в нього, чи попередній був хромований і як вони відпрацювали з ними.
Це така особливість, на яку потрібно звернути увагу. Ще одна особливість, на яку потрібно звернути увагу по ПЗД, це те, що він втратив можливість отримувати боєкомплект з магазину. Саме це маніфестувалося як одна з переваг Міні-Мі. Тобто, якщо ви в піхотному відділенні, ви всі маєте користуватися одним боєкомплектом. Відповідно, у порівнянні з ПКМом, казали, ну дивись, кулеметник з ПК, якщо він використав весь свій БК, все, кулемет залишається як, ну, як ноша, як зайвий тягар. Кулеметник має взяти свій автомат і працювати вже як звичайний піхотинець. А от дивись, Міні-Мі, лента закінчилась, ви взяли у побратима магазин, приєднали, так їх потрібно часто використовувати. Ти якраз, ну, прямо туди-сюди, туди-сюди. Кулемет їх використовує ці 30 або навіть 40 набоїв, ну, як сімечки, ну, дуже швидко. Але це все ж таки дозволяє кулеметнику працювати. По ПЗД цієї переваги вже нема. Все, тільки лента. От, бачите? Тільки лента. Лента закінчилася, кулемет теж становиться тільки обузою. 7-100 обузи. Ну, отака от особливість по ПЗД. Я мав можливість поспілкуватися зі своїм приятелем, який, ну, зброяр надвисокого хай-левела в Україні. Він висловив наступну думку загалом про легкі кулемети. Дуже доволі скептично він ставиться до цієї концепції легкого кулемета. І каже, що на Заході від цього відходять поступово. Я зараз буду тільки ретранслювати його думку, сподіваюся, я не помилюсь. На Заході від цієї концепції легких кулеметів поступово відмовляються, переходять до того, що підрозділ має використовувати виключно стрілецьку зброю як засіби враження під час бою. Кулемет сприймається зараз як перерозход боєприпаса. І відносно безпосередньо ПЗД, він сказав, що це компанія, яка тільки почала виробляти кулемети. Кулемет – це надскладний виріб, і мало в кого вдалося зробити гарний кулемет. Це ПК, це з поправками Міні-Мі, щось там, наскільки я пам'ятаю, за його словами, виробляє Корея та Китай. Як буде з чехами? Ми зараз виступаємо як полігон для компанії DSS і безпосередньо для її продукції кулемета ПЗД. Сподіваюсь, що це буде вдала концепція і вдалий виріб, і, ну, він не підведе нікого на полі бою. Це, відповідно, теоретична частина загалом по легким кулеметам та по ПЗД теоретична частина, зокрема. Дуже противоречиве ощущення. Так би мовити, це той самий Міні-Мі, але з деякими маленькими нюансами, які роблять з нього інший кулемет. І цей кулемет залишає враження, ну, пуф, ну, подивимось, що ти скажеш на полі бою. Якось так. З цим кулеметом що ми будемо робити? Відповідно, ми встановлюємо на нього приклад, встановлюємо на нього пару холосан Aim, Score і Magnifier. І ми домовились, що до нас незабаром приїдуть саунд-модератори від зброєра. Ми встановимо на нього один з цих саунд-модераторів, і коли буде у власника кулемета можливість, виїдемо на полігон і перевіримо і саунд-модератор, і кулемет разом з ним. Отаке от двояко є, впечатлення є від ПЗД. З одного боку це Міні-Мі, а з іншого боку, цікаво, а що тут ще, окрім приклада і матеріалу обробки ствола, що тут ще не так, як у Міні-Мі. Ну, подивимось. За попередніми враженнями від минулої версії, вона була така трохи сировата, а ця стала краще. Я сподіваюсь, що ця зброя нікого не підведе і буде сумлінно виконувати свою роботу на полі бою. Сподіваюся, я вас не втомив. Сподіваюсь, відео вийшло не на мінорній ноті. Живенько, Паша, ні? Станцювати треба буде. Музичку пустимо веселеньку. Добре. Дякую вам за увагу. Залишайтесь з нами та на все добре. Розкажіть, будь ласка,
А наскільки я розумію, це щось наподобі М249 і FN Minimi. Так. А чим відрізняється? А що вам зручніше, то можна російською. Ствол коротше. Старий Minimi, у них там не було Picatinny, по-моєму. Вот этих, да. Так, в принципе, все остальное. То есть визуально этот интересный. Он себя поведет в бою, но с грязью, не могу пока сказать. Это типа пробник. Ну, да, вот так как бы он новый, дали. То есть предыдущие я наладил, стреляли, вроде неплохой, но тоже не все. Это проблема наших, как говорится, солдат не хотят чистить оружие вовремя. Угу. То есть его надо полностью разбирать, чистить хорошенечко. Он засирается. Даже у вас они можете наводить? Нет, я имею в виду те пулеметчики, которые да, иногда хотят не после каждого там выхода, да, или даже на учебке, когда стреляют. То есть, ну, стараются там через день, там, да, через, ну, через раз. Ну, лучше чистить после каждого. Чисто як використовуючи, які у вас, яку різницю відчуваєте, розумієте між оцим і там Minimi або М249? Ісключительно як користувач. Тільки він інтересен для штурма, коротше ствол, то есть удобство. В принципі, теж Minimi, ствол з канілюрами для охлаждання. Точно так же, как на Minimi, да? Да. Ну, то есть, в принципе, сказать, просто, просто я про него сам и про чески чув, что он гирше. У них были проблемы по затыканию. Грубо говоря, там с одной ленты 2-3 утыкания было, приходилось перезаряжать. Как этот поведет, тут уже регулируемый газблок, поэтому не могу сказать, как... Именно эта модель поведет. А это какая-то уже новая модель? Так, да, потому что до этого было без регулированного газблока, без ручки для смены ствола и переноса. Поэтому там мы регулировали сами, то есть разбирали, снимали ствол, разбирали и регулировали внутренний газблок. А там тут внутренний регулирован? Да, ну, то есть газблок регулирован, но он в середине, да? Да, да, да. А тут же? Да, тут уже, как говорится, снаружи отрегулирован, все зависит от качества патрона. Це, наскільки я розумію, чехи навіть приїжджали сюди, да, слухали, вислуховували всі претензії до своєї зброї, переробляли. Я думаю, вони взяли все на заметку і послідуючі вже моменти все устраняють. Ну і в принципі, як штурмовий кулемет? Да, дуже удобно. Да, у нього є можливість ставити на станину, якщо на квадроцикл, на маленьку техніку для нальотів, для відходу, прикриття. Ну, доволі-таки неплохо. Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, от основний конкурент з боку росіян? Це ж не ПКМ чи ПКМ? Ну, це виходить як конкурент. Тяжело сказати, тут же натовський патрон 5.56, скорострельність дуже хороша у нього. Угу. І кучність. Да, кучність теж неплоха. Сравнивать с российским, ну даже, ну, это как Жигули опять, и Мерседес, не знаю, с ним. Российские пулеметы, они хорошие, ПК, АКМ, они, ну, патрон побольше, то есть, если брать, например, тот же калибр, пулемет Калашникова, то, ну, он тот длиннее, если мы берем 7.62 на 39, да, длиннее, тяжелее пуля. А 5.45, если брать, то, ну, то же самое, ствол длиннее, для мобильности, для штурма чуть немножко, ну, хотя... Ну, тобто він оцей, как бы, вообще стоит в стороне? Ну, да, он как бы своего рода, как штурмовый авитор. Пулемет поддержки? Да, он, да, потому что он занимает всего лишь, ну, как бы, замещает 20% личного состава. Если брать пулемет Калашникова, то он 80%, ну, при патроне 7.62 на 51, например. Ой, 7.62 на 54, да, сегодня натовская вся. Ты даже перелаштывался. Поэтому, ну, это такая, это такой же, ну, грубо говоря, такая же хорошая арка, чуть тяжелее, но с запасом патронов в 200.
і відповідно з можливістю вести інтенсивний вогонь чергами. Да. Плюс відлічя від пулемета Калашникова, здесь смінний ствол. О, і він вже міняється з вихтой бойових упорів, то есть виставляти зазори вже не потрібно. Нічого не треба, він міняється моментально, то есть должно бути зведено, соответственно, нажали, все сняли, вот ствол. А яка довжина ствола? 35 сантиметров, по-моему. Блин, реально пекарка. Да, очень удобно. Два ствола с собой берется. И при каком настреле меняете? 200. То есть рекомендация где-то 200. То есть 200 это один выстрелов порог. Поменяли? Да, 200 поменяли, да, дали отдохнуть, следующие 200 опять поменяли. А за наступні 200 перший ствол відпустили? Да, быстро остывает. Тобто можна стріляти? Да, можна стріляти спокійно, да. Ні, во время, понятно, если у тебя контакт, то его не надо менять 200, он и выдержит больше. Это рекомендация для того, чтобы он себя комфортно чувствовал, как говорится, и долгосрочно. Если бой, то понятно, во время боя не меняется, то есть уже стреляешь на подавление. А скільки вы настреливали? Не меняючи ствол. Бывает, и по три короба там уходит. Это 600 патронов, грубо говоря. В коробе, если 200 брать. У него два вида коробов есть. Один идет, который в комплектации, это на 100. И стандартный заводской БК, который идет в пластиковых коробах, которые одноразовые, выкидываются, а не по 200. А тут как бы заправляется, ну, из ткани сделано, очень удобно, как на запас. Ну, наши уже, тут вообще рекомендация 100, но говорю, как есть, что 150 патронов сюда влазит. И они там не мешают? Нет, друг другу, не мешают, или? Ничего, не, как говорится, нет моментов никаких. Скажи, пожалуйста, все же таки, місце его яке? У вас в підрозділі це зброя кулеметника? Это зброя кулеметника, але, ну, при штурме, то есть именно для штурмовика. Кулеметника. Есть, то есть тому, кому повезло в этот момент, он берет пулемет. Ну, то есть нет, есть, я имею в виду, есть пулеметчик, который есть просто пулеметчик прикрытия, да, или там подавление, а этот именно пулеметчик штурмовик. То есть он может спокойно идти, у него вес чуть-чуть больше, чем арки, грубо говоря. Ну, зато может идти спокойно с штурмовой группе и также, как говорится, подавлять любую там арку, здание и все остальное. То есть оно маленькое, маневрированное, то есть можно удобно стрелять. Візуально він виглядає як важкий. Ну, кілограм 6-7. Так, по-моєму, 7 з копійками, да, 7, не ошибаюсь. Ну, це як стріляти з арки з двох рук. Це важка річ, все ж таки. Да, просто в арки 30 патронів, а здесь 200. Ну, да, да, да. То есть, я имею в виду, если противник перед тобой, уже не надо смена магазина, все остальное дало. Я думаю, тот, кто будет напротив этого ствола, ему не повезет. Это точно. 700, да, скорострельность? 850, да. Ну да, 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 да. И арка 800 не выстрелит, навіть, якщо интенсивно менять, да, магазин. Да, с собой спокойно можно брать 3-4 короба, как это, одному пулеметчику, ну, если говорим именно непосредственно. Вот. Очень удобно, куча планок, можно как бы коллиматоры, прицелы, ЛЦУ. Все цепляется, на него все держится, ну, понятно, именно военное, все держится качественно. Разборка чистая, очень удобная, тоже вообще без проблем. Вот. Можно как бы посмотреть. Все. А как затвор достать? Затвор достать... Это приклад снимать? Да, это надо снимать приклад, да, и вытаскивается, все чистится. Он. Попередньо він себе показав як надійний, да? Ні, зважаючи. У нього, да, то есть у нього були, да, моменти, но ми, як говориться, ну, нашому ж чоловіку дали любое оружие, он сделает из него лялечку по-любому. Есть, ну, из іншого боку. Это, да, это им там тяжело, а он, да. Мы немножко отрегулировали поршень, подпилили там кое-какие моментики там на предыдущем, и начал стрелять без запинок, как говорится. А наскільки він прихотливий і наскільки він потребує постійного змащення. От кажуть, що 249-й такой требовательный к смазке. Да, там надо смазку через определенное количество выстрелов там периодически смазывать. Но я вам так скажу, 249-й тоже дает утыкание. Это, ну, это, к сожалению, я и с того работал, и 240, в этом, и в 308-м калибре, и в 5.56.
Ну, все они дойдут до ткани периодически. Все зависит от того, как его. Самое главное, за ним хорошо следить. То есть чистить, как говорится, после каждой работы, то на полигоне, то в бою, постоянно держать в чистом виде. Вот, то есть свободную минуту взяли, разобрали, быстренько почистили и вперед. Ну, если механические повреждения не будут, я думаю, он будет работать нормально. Попередні те, які у вас були, вони працювали, да, без механічних пошкоджень? Я ж кажу, там були якісь моменти, які ми самі доработали, але роботу. А що доробляли самі? Тобто поршень відрегулювали і підпилили, то були кое-які моменти, які ми згладили, да, то есть, грубо говоря, при подачі патрона, тому що було втикання, зацепи, ребята там... Напильником? Да, напильничком. Все было, как говорится, хорошо. А так довольно-таки удобно. Уже регулируемые сошки вверх-вниз по высоте. Вкапывается в землю хорошо. Регулируемый приклад под макпул, не знаю, или макпул, или не макпул, или под макпул. Макпул, наверное. Ну, нет, нет, скорее всего, макпул. Думаю, да. Очень хорошо ведет себя тоже с коллиматорами, уже еще раз повторюсь, с ЛЦУ. То есть, ну, без проблем. Работает, не сбивается, всю отдачу. Очень мягкий он в стрельбе, то есть он не такой, как Калашников, там, например, у него мягкая стрельба очень хорошая, то есть не откидывает назад. Тобто можно впевнено из рук стрелять? Да, и вообще, и он предназначен больше такой, как бы, когда при штурме, то есть с рук, вот, вот сюда цепляется еще ручка. И в комплекте ручка. Вот, ручка, и спокойненько работаешь. То есть сошки, даже сошки можно вперед их выдвинуть, и все, как говорится, с ручкой работаешь. Можно, если нету ручки, можно на сошки пошел работать. В принципі, той стереотип, як кажуть, що натівська техніка класна, але дуже вибаглива, не стосується. Ні, ще раз повторюю, не можу сказати, як він поведе себе в нашій грязі, в наших условиях. Конкретно, ну, ця модифікація, да? Да, іменно ця модифікація, тому що я з ним ще не бігав, як говориться, по нашим окопам і тому подобним містам, по пилевим грязевим відчуттям, чорноземам, як говориться. Поэтому, посмотрим все со временем, потому что это же, ну, пулемет нового 23-го года еще пока, как говорится, не целованный, будем так говорить. Ну, попередний, вы кажете, нормально. Да, да, ну, нормально, да. Нет, ну, есть, конечно, очень много противников, но я еще раз говорю, то есть это все зависит тоже от человека, который, как говорится, хочет, чтобы его техника работала исправно. У нас же Жигули тоже заводы выходило, но ее же дорабатывают. То же самое Калашников тоже заводы выходит, тоже дорабатывают, что-то делают, что он работает, как говорится, безотказно каких-то. Ну, это миф тоже, Калашников тоже нужно чистить. Конечно, он тоже, да. Я вам скажу так, больше. В начале войны у нас были Калашниковы новые, с заводское сохранение, заводской смазкой. То после первого дождя и интенсивной стрельбы на следующий день мы выбивали затвор ногами. То есть он все прикипало и ржавело, просто ржавело. На поршне тоже были выемки прям от ржавчины. От ржавчины. Это вот это сутки прошли. Ну, то есть, если брать АР-системе, то я такого не замечал. То есть, ну, сколько вот мы тоже во все погоды участвовали, чтобы вот я выбивал там ногой, такого не было, честно говоря. И с цимы теж такого не було. Ну, і, да, такого. І з феном? Ні, феном взагалі проблем немає. Тобто. А який більше подобається, фен? 249-й? Візуально мені цей більше подобається. Візуально. Ну, говорю, тому що він коротший ствол, він якось такий збитий бультер'єр. Вот. Більше кабана напоминає, ну, в лісу. Ні, кабан, він не поворотливий, а цей, наоборот, такий інтересненький. Поэтому бультерьер он с виду такой сбитый, маленький, мускулистый. Вот. Ну, тот чуть длиннее, я же говорю, там, кому как бы, то есть у него немножко свои преимущества в плане там дальности, прицельная дальность, да, да. Этот такой дал там с 15-20 метров кому-нибудь. Чтобы все попадали, да, чтобы все боялись и не насмехались. Ну, патрон 5.56, вот это единственное, как бы, его минус в рикошетах, если это бывает. Ну, опять же, если плотно наваливать, то я думаю. Ну да, там уже смысла нет пытаться куда-то. Ну, так вот, довольно-таки интересно. Ну, где-то, может быть, мне чуть ручка не очень нравится. Она тоненькая очень, особенно, ну, для крупной руки, для маленькой.
У нас, наскільки я розумію, як ну, я так понял, будь-які да. ручки, да, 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 вона, напевно, ну, то есть я имею в виду, говорю то, что есть. Прикладик такой, так себе, можно, как говорится. Можно было бы лучше с почёчником, если, например, лёжа стрелять. И сошки довольно-таки прочные, нормальные показывают себя. Ну, насколько я понимаю, это всё-таки какие-то дребницы, которые его не портят в основном, да, в общем. Да, да, да. Да. Просто если технические моменты где-то у него ещё есть, я думаю, компания ЧЗ, она очень довольно-таки серьёзная компания. Все свои замечания стараются быстро устранить. То есть это мы знаем на примере бренда второго, то есть, как говорится, с предыдущей версии, да, то есть если они что-то увидели, что не подходит, я думаю, они это сделают. А то, что его не можно там по сравнению с 249-м пользоваться магазинами, чи взагалі ніяк? Там 249 же с магазина, да, питаться можно? Ну, не знаю, не доставляет никаких некомфортных моментов, потому что, ну, пулеметчик идет и рассчитывает на что-то, то есть он берет с собой, плюс помощник, если берет, несет там подразделение. Ну, не знаю, я честно говоря, редко видел, чтобы пулеметчик использовал магазин. Да, именно. Ну, да, да. 30 патронов для него, это вообще ни о чем. Это как только задолбаешься менять. Ну да, просто это выплюнуло все. Ну, в целом вот так посмотрим, это все, как говорится, будет известно или в конце войны, или в конце года, или как раз сейчас погодные условия такие, что можно как раз его пробовать. Ну, я думаю, через это дуже подобається, что они тут нашли такий рынок. Полигон. Да, полигон, для, да, да, и да, рынок. Это очень, да, ну, это мечта всех производителей оружия, на самом деле. Война, они все испытывают свое оружие, и все замечания устраняются. То есть на полигоне это одно, а в боевых условиях это всегда другое. Ну и нам пощастило, что компания ЧЗ на нашей стороне. Да, да, да. С такой да, гарной сброей. Насчет этого, да, что, то, что мы уже привыкли к хорошей натовской, как говорится, сброе, да, то есть разновидной. Не только там пулеметы, автоматы и все. То есть, ну, и мы поняли, что тот советский миф, который нам вбивали в бушки многие года, что лучше советское оружие, только советское оружие. То это только все, новое советское да, оружие. Да, это все ерунда. Это все. Да, но неприхотливые в каких-то моментах, где-то это, но по качеству, то, что мы говорим, получение удовольствия, то, ну, что говорить, если планки Пикатинни столько лет, а у них только на 12-й АК, только она появилась здесь. Ну, да. То есть, неужели за 100 лет нельзя было себе придумать, чтобы не любить эти лепестки, там, ласточкины хвосты, да, все. Ну, тут видите, все. То есть, по крайней мере, здесь боец уже не задумывается, куда ему там коллиматор прицепить, там, все тому подобное. А вот эти бичні, они навіщо? Вы якось их використовуєте, чи? Ні, ні. Ні, маю на увазі ці планки Пікатінні. Ну, це просто ручка. А, ЛЦУ можна цепляти, да, ручка. А, кнопку под ЛЦУ, да, можна цепляти? Да, ну, такое, то есть это все по желанию. Сюда коллиматор и ОТЕК спокойно становится, или ОКОК, четвертый, если надо еще и побольше что-нибудь. Ну, не имеет смысла побольше. ЛТЕК спокойно работает, здесь хорошо показывает. Если надо, магнифер вставили еще, будет тогда очень удобно. Супер. С глушителем пробовали? Не пользовался, да. Вот, но надеюсь, мы когда-то его с глушителем опробуем. Обязательно опробуем. Какой-нибудь обзор, да, посмотрим, как он держит. Как глушители себя ведут, как говорится, и как он будет себя выдерживать, не будет ли сильно моментально засираться, как говорится. Мы на него с Брояровским. Глушник, ну, військовий. Вот, тем более, это самый лучший вариант испробовать. Да. Ну, чудова річ. Дякую вам, дякую. Сподіваюсь, що такої зброї в країні буде ставати дедалі більше і більше. І вона буде, на жаль, з нашою допомогою ставати краще і краще. Ми будемо це відчувати, що новий ЧЗ, він став вже кращим завдяки. Ну, зокрема, вашими, наскільки я розумію, рекомендаціям, да? Ну, да, так. Тому що на полігоні все іспитується, все перевіряється. Нас вона має радувати, а русських пугати, як можна, чаще і більше. Дякую вам. Дякую вам.